музика – це ті снаряди, які так само підзаряджають людей, особливо воєнних. Чуваки, ви нас так зарядили, що нам хочеться втричі сильніше. Кому вона потрібна, ця культура? Економте світло, навіть якщо воно у вас є. І... о! Це Гончарова подкаст, і сьогодні я тут традиційно не сама. Ну, було б не цікаво говорити сама з собою, хоча поговорити я люблю. Сьогодні тут відразу двоє хлопців, група «Авіатор». На початку повномасштабного вторгнення вони думали, навіщо потрібна творчість. Зараз вони так вже не думають. Виступають з концертами, де саме, для кого саме. Як їм пишуться пісні, про це сьогодні будемо говорити. Ви, будь ласка, коментуйте, лайкайте. Підписуйтеся на канал, щоб я знала, що ви є у мене і скільки вас. Ну і вдячна вам за увагу і за підтримку. Дюк, ти будеш в кадрі? Та я так розумію, що він вирішив просто перекрити вас в попередньому плану. Сидіти. Ага, звісно. Діба, у тебе є пес? Ну, звісно, у мене ж став. І що? Ну він слухає тебе, да? Ти його реально виховуєш? Да. Тебе, ну, їй вже 11 років. Сидіти. Молодець, все. Але чекай. Чекай. Алежати. Не лежати. Алежати команди. Що це за команда? Алежати. Алежати. А він такий, а не лежати. Лежать. Ти розумієш, Андрюха, відразу видно, у кого Стафіка немає. Та в мене це є. Цвіркпінчер. Цвіркпінчер отакий. Ну то не собачка. То так. Ладно, все, давайте не про собак, хоча про собак би хотілося. Я вас вітаю. Я дякую, що ви сьогодні до мене прийшли. Зараз буде таке трошки образливе питання, але що робить «Авіатор» зараз? Я не буду вас питати про 24 лютого, тому що мене підбільшують питання. Ну, да. У нас же 9-й місяць війни, а у нас і досі всі продовжують говорити, а що ти робив? Та в дійсно все, не важливо. Абсолютно необразливе питання. «Авіатор» продовжує робити те, що робив до війни. Ну, звичайно, була пауза шоку, пауза адаптації, але зрештою ми їздимо з концертами, зараз вони благодійні. Випускаємо нові пісні, приходимо до друзів на підкасти, якби все. Ну, життя артистичне, воно, слава Богу. Воно, можливо, не так медійно, якби нам хотілося. Але все одно воно є, воно існує, тому що перші місяці здавалося, що ну, вся твоя професія, вона нікому не потрібна. І, в принципі... Скільки часу приблизно, Дім? Скільки часу от того, ну, ти от, думав, все? Я як артист не потрібен, як компетент. Півтора місяці здавалося, що ти просто потратив ну, частину життя, невідомо для чого і невідомо на що. Кому це потрібно тепер? Кому потрібна музика? Кому потрібні якісь ідеї, якісь високі матерії? Всім треба якось виживати, якось шукати себе в майбутньому. Ну дивись, я правильно скажу, якщо ти це і авіатор, але у тебе є друга іпостась, точніше у тебе дві іпостасі, ти викладач вокалу, приватний, для різних людей ти викладаєш. І гітари. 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 Ну, тобто, все одно, це будемо казати, друга іпостась. І третя іпостась, можливо, вона періодично перша, тому що інтелігенція київська, вона знає тебе як композитора і режисера Київської опери на Подолі. Я скажу, муніципального театру, опери і балету для дітей і юнацтва. І ти там розкриваєшся як людина з подвійною консерваторською освітою. Тобто, той момент, лютий березень, ти думав про крах всього і тієї кар'єри, абсолютно. І авіатора, взагалі, і викладача? Взагалі всього. Взагалі, Андрій, тотально а для всього. Тебе? У тебе взагалі одна іпостась. В мене одна іпостась. Ні, не дві, він композитор. Але ж тільки для авіатора. Ну, до речі, мене, ні? До речі, мене, розкривайте. Мене це і тримало трошки десь на позитиві, що я хоч вмію писати ще пісні, і я ще можу десь реалізувати себе як не те, що той викладач, да? Ні, чому? Просто ми в різних жанрах працюємо. І, в принципі, кожен має можливість себе реалізувати, аби було бажання. І я навіть не відчував, що «Авіатора» це буде такий крах. Я просто думав, що це треба просто перечекати, що потрібно пересидіти цю хвилю непотрібності, неактуальності. І ми з нею впорались. Ми один одному не дзвонили місяць буквально, відпочили один від одного і не нагрожали просто лишню інформацію, яка була і так негативна, в принципі. Звичайно. Ми розуміли, що ну, від того, що я наберу Діму і спитаюся, як наші справи, нічого не поміняється. Тому ми трошки взяли таку паузу моральну і пересиділи. І от думки от такі були, що «Авіатор» ще буде, що пісні.
по-любому це рано чи пізно закінчиться, і ми почнемо писати новий матеріал, як воно так і сталося. Ну і, звичайно, я би писав для інших артистів. Це от моє, це те, що я, до речі, був вдома ще без інструменту музичного, я взагалі не міг грати, не міг нічого робити. Так, а для кого ти писав? Тобто ти в цей момент я ні для кого не писав. А, ти зрозумів, що будеш писати для інших артистів. В момент, коли ви почали їздити з благодійними концертами до військових і до цивільних, були моменти, то взагалі вважали, що вони потрібні, потім ви почали їздити, але ви ж стикнулися з емоціями, з якими теж не стикалися. З людьми часто з кам'яними обличчями, чи навпаки надто засмученими, чи, і можливо, це був другий етап, що ви подумали, що ми тут робимо. Чи співати хотілося завжди, навіть ті перші концерти в інших умовах? Я так само не розумів, як ці концерти мають відбуватися, що співати, але коли ми поїхали на передову і побачили обличчя воєнних, наших героїв, які нас надихнули на подальшу творчість. От це от на подальше, на те, що музика потрібна. Тому що я вважав, і Діма, що зараз музика не на часі. А музика – це так само, це ті снаряди, які так само підзаряджають людей, особливо воєнних, під час воєнних дій. Mm-hmm. Тобто не було такого, що приїжджаєте військові вашого віку, а ви думаєте, дідька, і ми тут. Ні, ми весь час, ми про це ми думаємо весь час. А, про ви себе. Думаєте про це? Абсолютно. Нам незручно, нам некомфортно, ми не знаємо, як з ними спілкуватися. Але вони самі розряджають цю обстановку. Я думаю, що вони навіть не задумуються, чому, що у нас там всередині відбувається. Але коли вони приходять і кажуть, чуваки, ви нас так зарядили, що нам хочеться втричі сильніше русню. Продовжуйте писати. Да, ми тут приїжджайте, ми для вас, ви для цього і потрібні, щоб ми для вас тут боронили фронт, а ви заряджали нас там. І після цього які ще питання, які ще можуть бути сумніви в тому, що ти потрібен тут зараз писати, співати, приходити, навіть просто обніматися, просто тиснути руку, дякувати. Так. І люди настільки, це абсолютно різні. І саме психологічний момент, от коли ти розумієш, що твоя професія – це те, чим ти займався все життя і продовжує займатися, це є основне, і ти дивишся на воєнного, в нього так само ця професія, якій він віддається, і не потрібно себе карати за те, що ти не можеш воювати, там, чи ти не хочеш воювати. Це так само є страх, в мене, наприклад, є страх там воювати, і це нормально, я вибрав інший шлях, але є люди, які це вміють, які це роблять правильно, і я це поважаю дуже. І я би хотів так само, щоб поважали кожну іншу професію, так само медика, там, чи волонтера, чи музиканта. Це все окремі такі напрямки, які дають загальну перемогу. Ти знаєш, Андрюха, я зараз дійшла до такого висновку простого, постійно думаючи, як же нам перемогти. І я зрозуміла просту річ. Роби якісно і ще краще свою роботу. Свою роботу. Хліб печеш, співаєш. Mm-hmm. Тут така проста річ. Я і раніше до неї доходила. Але зараз от вкотре і знову я переконалася. Зараз я хотіла процитувати слова з двох ваших пісень, щоб ви мені пояснили. Ну. Вона пісня свіжа. Да. Чому? Вона ж свіжа, чому? Да? Свіжа, абсолютно. Да. Відео Азови пісні, я згадаю. Але пісня чому? Там є такі слова. Чому нас залишила любов? Чому сліди на сходах схожі на кров? Яку ще треба подолати пітьму, щоб зрозуміти це все чому? 21 лютого 22 року у вас виходить маніфест «Кохай». Так. Так. Тобто, плюс-мінус так, рік так, тому так. Менше. Це перед війною. Я про це і кажу. За 3 дні до війни. Так. Минає 9 місяців, і ви пишете, чому нас залишила любов. Та серця ж українців зараз палають любов'ю, як ніколи. Абсолютно. Ви, люди, філософські, і ви співаєте, чому нас залишила любов, як оті маргінальні тітки, які не розбираються, що відбувається. Трошки не так. Діма написав. Внесу коректив, пісня була написана в травні. Тобто це просто вона в реліз вийшла в кінці осені. Розумієш, в чому секрет? І вона коли була ти написана... ще не дозрів. Так, коли я ще не розумів. Більше того, вона народилася дуже цікавим чином. Я написав пісню 4.5.0 і музику, і текст. Але у нас завжди є такі трошки довірчиві один до одного стосунки, що я відправляю текст Андрюхі, і він, можливо, напише якусь більш вдалу музику. І він на текст 4.5.0 написав мелодію, яка зараз є основою «Чому?».
Я коли послухав цей варіант, кажу: ні, Андрій, вибач, але ну це абсолютно пісня не про це. Але на цю музику вона настільки щемлива, настільки ну тобто тут, тут більше до нього питання, чому така музика, з якою я потім народив такий текст. Да. Розумієш? Да. Тут абсолютно ну трошки інша ситуація. То, що вона зараз вийшла, ну ми ж не можемо все одразу випустити і все. Да, зачекай, тобто ви виходить, зміксували, переміксували. Можливо, б могла вийти з цих слів інша історія. Історія могла вийти раніше. Але зараз давайте тоді про те. Але раз... ще так. Давай ну, доведу свою думку, чому саме зараз вийшло. Тому що все одно, здається, це вийшло буквально через деякий час після чергової ракетної атаки. І, ну, на жаль, ця актуальність, вона ну, постійно а народжується. А от питання, чи актуальність? Перед вами на зараз стоїть питання, чому і в якому контексті. Це я вже відходжу від пісні. Тому що якщо в лютому і в березні ще були люди, які чому, mm-hmm. потім вони мене почали бісити, і я зрозуміла, що я перестала сама ставити питання чому, mm-hmm. але чи лишилося у вас якісь чому і чому з яким тоді продовженням? Щодо цієї війни? Не лишилось абсолютно, тим більше я зараз Багряного дуже сильно заглибився, і там взагалі рекомендую відразу нашим глядачам читати. Обов'язково рекомендую читати, взагалі. Читайте українську літературу 20-го сторіччя, і Йогансен, і Багряний, тому що ну, ці чоловіки з великої літери пережили хвильовий, дуже, дуже серйозну кризу розчарування, і цю кризу принесла та влада і той режим, який, в принципі, знищив все українське і продовжує знищувати зараз. Тому ну, питань, в принципі, не виникало ніколи, але завжди оця була поміркованість така, тому що ми все ж таки росли в радянському дитинстві, в садочках і так далі, фільми, книжки, там якась... Ну, нас нормально трамбували. Нас трамбували дуже, да, дуже жорстко, і у мене завжди мій особистий приклад – це діалог мого дідуся, татового тата з татом. Тому що, ну, дідусь у мене був в 44-му році відправлений на Біломорканал. В Карелію звідти він втік вдало, слава Богу. Але от, а тато, ну, ввиду того, що в 70-ті роки, якщо ти мав бути успішним, хотів бути успішним інженером, то як мінімум кандидатом в партію ти мусив бути. І от у них завжди була ця така розмова про те, що дід Дмитро завжди казав, Союз розвалиться. І для тата це було таким якимось, як розвалиться, така махіна не може бути. Тобто, і наскільки от зараз батько то переосмислює всі ці татові слова, ну, мій тато, я зрозуміла, батька. Я просто так радію, коли я дізнаюсь про таких дідусів, але їх все одно було мало. Ну, їх мало, навіть ті, навіть ті, хто постраждали, здається, третій випадок, коли мені розповідає хтось про дідуся і каже, постійно казав, дивись, синку, в Київ ще прийдуть росіяни. Москалі. Москалі. Я кажу, ну як так могли говорити? Чому більшість з нас, ми не думали про це? Тому що ця поміркованість, вона була прошита прям з перших, з роддома, напевно. Там ця кагібістська медсестра брала немовлятко і слала, і зразу на вушку. Союзні рушені. І, до речі, і все-таки була меншість в тих людей, які от, воїни УПА, да, які протистояли більшовизму, да, їх, вони ж так само казали, москалі – це зло. Так. Але за рахунок того, що це зло поработило більшості території всього Союзу, і оця масована така піар-медіа-машина, яка просто Витисняла все. І коли тобі казали, що москалі це зло, ти такі, та це колись було давно, це не це, в принципі, це ми ж це пережили, вже ж нема зла. І от тут чому от питання? І от воно із покоління в покоління от повторюється. Історія, вона ж завжди плюс-мінус циклічна. Вона людей не вчить, на жаль. Люди, я теж до цього висновку дійшла. Люди мають пройти через цю історію. Я все-таки вважаю, що в кожного є своя карма в покоління. Ми маємо пройти через це. Нам казали, що там Гітлер поганий. Ну, окей. Ну, на книжках, в кіно. Ну, да. Люди ж тоді теж так до нього ставились. Типу, та, нормально, тут трошки йому попустимо, тут трошки це. Погано все закінчилось. Ну, не люди, а влада. Влади. Європа. Ну, Європа. Да, Європа. І світ, ну, всі світ, дивилися так, як зараз на Путіна дивляться. Да. І от це, і ми через це теж пройдемо. Через пару років ще буде. Ну, це людство. Це такий, знаєш, ну, ми це нікуди не... Це людський це фактор. Це істоти, і... які не здатні чомусь навчитися. Так, да, можливо, хтось вже зараз народився, який через десяток років ну, да, так само виросте. Буде таким же хуйлом.
Однозначно будуть продовжувачі Путіна, а що, ми не кажемо, будуть кажемо? Продовжувачі. Ми кажемо нормально. Все. Це ж ну зачекай. Ну, я Діма, ну стоп, Андрюха. Діма служить в театрі. А, ну театр. Ти ж не забувай. Дім, а от дивись момент, все таке. Чому так відбулося? Ну, попри те, що ти правильно так з медсестрою цей доречний випадок описав. Все-таки тому, що критична маса людей в кожному поколінні, вона розумна завжди була мала? Угу. Чи тому, що українці надто добрі і поблажливі, як ти сказав? Чому оцей ком, він постійно котився, крутився, збільшувався, і от на наше покоління випало, можливо, поставити в точку я ці б дуже все хотів кілька сотрічній війні? Більше того, поставити точку взагалі в питанні існування держави, яка поряд. Ну, не знаю, все залежить, тут якийсь комплекс, напевно, є. І все ж таки, 30-ті роки не було ні інтернета, ні швидкого доступу до інформації. Знаєш, як деякі кажуть українці зараз, так толку, що він зараз є. Все одно Росія, правда, не знає. Ні, Росія нас мало цікавить. Я про те, чому зараз, ну, все ж таки, у нас навіть є приклад, наш хороший друг з Харкова, харків'янин, організатор концертів, і ми до війни, ну, у нас постійно були такі політичні тьорочки, називаємо їх так, лояльні, ми один одного поважаємо і поважаємо думку один одного, ну, завжди там, він, у нього була така ідея, запитання, що чому, наприклад, там західна частина України там, чи центральна нав'язує мені своїх героїв. Ну, для них Бандера, я абсолютно поважаю цю людину, да, він для своєї спільноти, він робив те, що він вважав за потрібне, ну, тобто така у нього риторика. У мене свої герої і так далі. І от після війни, після 24-го числа, я десь його через два тижні набрав, кажу, Денчик, що ти, як ти? Він каже, я ненавиджу білгородських. Я виріс з ними з Ясіль, ми там, ну, 30 кілометрів, вони на велосипедах їздили один до одного в гості, вони там, ну, цілий двір, ну, якийсь двір дружів був, каже, просто це для мене вороги номер один. Тому от, ну, от саме, напевно, на жаль, такою ціною, але це прозріння відбувається. Ти знаєш, згідно запитувань, досі зетки і різноманітні знаки ці готові чіпляти саме росіяни, мешканці прикордонних областей. Це опитування, угу. Російський соціолог, я нещодавно слухала, який виїхав давно в Європу. От вони, колишні нібито українці, найбільш затяті ненависники України. Тобто вони розмальовуються. Ні, я думаю, що це страх. Це думаю, така страх, це посуд... страху. Чи не страх рухає Росією бажанням захопити Україну і понівечити? Ну, це ж страх. Коли ти самодостатня людина, то тобі начхать. Ну, це да. Ой. Да? Нічого страшного, да. Скажи мені, будь ласка, про життя зараз. Ні, давай закінчимо з авіатором. Давай закінчимо з авіатором. Я хочу ще повернутися до одного вашого треку. Відео «Азов» 7 місяців тому ви записали його і пісню цю заспівали. Мені так сподобалася «Любов, це Азов». Я думаю, господи, ну цим же досвідченим. З 2005 року вони не там десь при дорозі себе знайшли. Ви б могли писати не тільки «Азов, це любов», а купа пісень, які будуть патріотичні, так, у нас маршові. Да. Але ж, ну, все одно ви не лунаєте на кожному кутку. Хоча зараз складно сказати. Є артисти, які лунають на кожному кутку. Ну, зараз, напевно, ні часи. Є такі, ви навмисне не граєте в цю гру загравання з римою? Ну, не то, що навмисне. Ми не... Поясни. Стараємося бути чесними. Все-таки, да? І якщо нам, от якщо нас корежить щось, так? Mm-hmm. Якщо у нас тут не виникає якийсь дискомфорт в там, сформульованому реченні чи в якійсь подачі інформації, то ми це припиняємо. Ну дивись, тобто зараз же такий час, коли артист все одно може робити щось на кшталт того, революційний, тримаємо крок. Да? І співаємо «Україна, вставай, перемагай». У нас і такі є пісні. У нас є, але вони... Ні, «Сонце є». «Сонце є», да, у вас. «Сонце», от ми вважаємо, що це одна з таких самих таких маршових, таких зарядних. Але 25 ви таких писати не хочете? Та ні. Ми, от, до речі, якщо вернутися до теми «Кохай», да, от ми її... В принципі, зараз вона навіть краще, мені здається, заходить людям, тому що люди втомилися від буденних новин
І вони дійсно хочуть все-таки відчути, що життя є, що життя продовжується, що нам потрібно жити, да, в таких умовах, без світла, без води. І... Але ти розумієш, що життя продовжується, і потрібно десь ці емоції черпати. І от такі пісні, як про кохання, про якісь такі побутові, звичайні речі, вони так само людей торкають. Але я дуже хочу, щоб ви написали про ДСНС пісню. Я от її винашую. А, да. Серйозно? Так, да. Ну тому що це люди. А чого ти смієшся? Ні, я просто... Це так. Люди. Саме ДСНС? Такі, знаєш, да. Саме ДСНС, не да. Нафтовидобувачі, ні, не ні. Електрики, не сміттярі, ні. ДСНС? А ну поясни чому. Тобі впало око якась історія? Ясно, що їх безліч. Мені, між тим. Ну, це мені здається, якась... що ну, це от, якщо так робити градацію напівбогів, да, так. Перші напівбоги – це наші ЗСУ. А другий напівбеги – це ДСНС. Тому що розрібати все після прильотів, після цього, це треба мати сталеві нерви, це треба мати особливо, ну, цей випадок з Жилянською, да, тобто, ну, і купа ще таких, на жаль, випадків по всій Україні, коли, ну, це люди, які, ну, якось, не знаю, вони зашивають щось собі людське, якісь емоції, просто йдуть як роботи, так робити свою роботу, а потім вони ж це кудись мають випливати. Тобто я хочу, от, ну, в мене така внутрішня потреба написати їм вдячність за те, щоб вони не втрачали, ну, не губили свою душу в цьому. Слухай, тому, це що, гарна ідея. А ти, ну, не боїшся, що ти її зараз подаруєш комусь з музикантів, вони почнуть писати про ДСНС? Та, ну, заради Бога, та хай буде, ну, про Азов, ну, є 135 пісень, хай буде 135 пісень про ДСНС. Знаєш, про ДСНС. Біля Михайлівського собору у нас є там стіна, і коли Герої Революції Гідності були, і я була здивована, я там постійно з Дюком гуляю, скільки там ДСНСників, Діма, до речі. Ми ж чуємо окремі історії, але ми не фіксуємо смерті ДСНСників. Так. Вони так само обвалюються під тими завалами, так, гинуть, в пожежах гинуть. І там стільки ДСНСників, я прям колись заклякла. До речі, ви пройдіть, просто подивіться ці прізвища, тому що там нові світлини вже з'являються. Я хочу порекомендувати глядачам. От просто ти дивишся ці очі, і ти розумієш, що у нас обличчя цих героїв геть інші. Ну, тобто ми взагалі інша країна. Про Київську оперу. Про Київську оперу. На Поділ теж рекомендую вам. Ходіть, будь ласка, підтримуйте мистецтво. Дякую. Дім, мистецтво зараз те, що варто підтримувати. Найди аргументи зараз. Я постійно їх саме в цих подкастах шукаю. Я вважаю, і мені вже кажуть, та що ти з цією культурою носишся? Дійсно. Кому вона? О, бач, моє питання після 24 лютого. Кому вона потрібна, ця культура? Березень вже минув. От тебе це питання відпало. Так. Відпало, абсолютно, звичайно. Все одно аргументуй. На ми закінчили, лінії. Більше того, ну, у нас дуже прогресивний і такий затятий художній керівник Петро Качанов. І він от, ми навіть робили, попри все, ми робили в Києві ще, ну, по-моєму, ще половина людей, навіть ніколи там, з тих, що виїхали, там дві третини ще, напевно, не повернулися. Але ми зробили 40-й сезон закриття театру, тому що 40 років театру. Таким пропустити не можна було. Тому ми все одно зробили. Для своїх, тобто там не було нікого з глядачів, це всі-всі-всі люди, які працювали в театрі за 40 років, і всіх зібрали, хто живий, там дали всякі там грамоти, подякую і так далі. І от таким чином. Зараз починали ми сезон з «Розстріляного відродження» вистави, ну, яку я робив як автор, як режисер. Потім готуємо зараз прем'єру. Ти так просто проходиш «Розстріляне відродження» автора режисер. Скільки ти над нею працював? Скільки ти над нею працював? Це вже почалося до повномасштабного вторгнення, ні, і зараз ти доробив, ще... правильно? Ні, вона була зроблена ще, ми робили її спочатку до днів писемності. Угу. В листопаді була прем'єра у 19-му році. Потім ми її перенесли на велику сцену. Тобто це був такий перенос. І... О! Прекрасно. Ми можемо писати, попри те, що виробилося світло, да. Ну, тому що ми професіонали, і нам яка різниця, є світло чи нема. Стопчики, нам потрібен генератор, мабуть. Тобто світло вимкнулося, генератор запустилося, але на це потрібно зважати. Дивись, от зараз ми відійдемо від театру до економії. Я стикаюся з тим, що немало людей досі кажуть, а чого я маю економити і вимикати світло? Люди досі не розуміють, що ми живемо на одній шахівниці. Мене такі бісять, але я продовжую нагадувати. Економте світло, навіть якщо воно у вас є. Про це просять всі. Ми перебираємо ліміти. І якщо ви не пишете подкасти, вам не потрібні ліхтарі і лампи.
Лед-лампи, економте. А тепер про театр. Так. Скажи, будь ласка, як в опері? Приходять люди, купують квитки, світла бах немає. Свічки є. Є свічки, да, у нас в малій залі. Але це потрібен час, а музика ні, а всі вже заряджені свічки, там, якщо раптом що, то зразу. Але в великій залі, коли у нас іде вистава, то ну, або тривога, або світло. Да? От, наприклад, остання з вистав, це коли так сталося моїх, це «Король Дроздобород». Актор, який грає міністра, тільки вийшов, розкрив, значить, теку і сказав: «Світова прем'єра опери казки «Король Дроздобород». І зразу хлоп! Клас! І світло вимкнули. Але це красиво. А через 10 хвилин ще й тривога почалася. От. На такий момент глядачі 10 хвилин сидять в залі. У нас є генератори в театрі. Ми чекаємо спочатку, якщо там якісь інші фази, щось там вони перемикають. Якщо фази не запускаються, запускаються генератори і вистава продовжується. Якщо тривога, то 50, за регламентом від 50 до 1,5 години очікування. Ну, якась є комунікація з, я так розумію, з військовою так, адміністрацією. І ви можете грати? Ні, і ми чекаємо до 1,5 години. А, очікування в театрі, приміщенні, да, в укритті. Якщо до 1,5 години нам говорять, чекайте, все зараз вже вони там улітають, там чи ще щось, чи впливають, то ми зупиняємося і так само везе дуже, тому що закінчуємо ми акурат, от закінчилась одна сцена, і тільки там щось новий хтось персонаж виходить, ну де далі так. Розвиток дії, новий персонаж виходить, і тут тин, увага. Повітряна тривога, будь ласка, спустіться всі в укриття. І всі такі, і коли. Ну, таке враження, що хтось на паузу натиснув. А було так, що не догравали виставу, тому було, що півтори було. Години тривало. Багато таких разів, Дім? Ну, десь 50 на 50. Тобто люди просто ідуть і не закінчено. І не закінчено. От була, да, була така історія з балетом «Білосніжка». Люди посиділи, почекали, не закінчили. І їм просто потім сказали, друзі, через тиждень, якщо все буде ок, приходите. З цими квиточками. Ми граємо для вас цю виставу. Але ж половина точно не дійде, чи як. Ну, їхні проблеми, так? Якщо людина зацікавлена, ну ми ж всі розуміємо, в якому житті, в якій в нас зараз життя, в якому ми в яких обставинах. Тому, ну, якщо ти зацікавлений, щоб твоя дитина там, чи ти отримав насолоду, то ти сам передзвониш. Скажіть, будь ласка, а з цією виставою, з цими квиточками, що далі? І тобі обов'язково пояснять, що. А якщо ти, ладно, тоді... Ну... Я навмисно перепитую про такі буденні речі, тому що дехто не може змиритися із тим, що немає води і світла. Я от не знаю по собі. Можливо, я звична в походах до цього. Можливо, ну просто треба... Це так просто прийняти, і у тебе відпадає купа проблем. Ти прийняв і нормально. І якщо ти тримтиш за Білосніжку, ти хочеш її додивитися, це так важливо прийти знову. Абсолютно. Ну, правильно? Абсолютно. А стосовно води і світла, я навіть робив пост у себе, ну, сторіс, оцей відос, коли хлопці наші в болоті сидять там... Дюк та вляжся вже. Тебе гарний цей, правильний... Шийник. Ну давай, договорі, пробач. От коли хлопці ну, в болоті сидять, курять, відпочивають, там рядом щось взривається, вибухає, то ну, про яке світло можна взагалі, про який комфорт? Ви думаєте, просто дякуйте, що ми з вікнами цілими, з по нормальних дорогах їздимо, ходимо, спілкуємося, купуємо хліб, да, і не знаємо, що таке ця біда. Трошечки ще про київську оперу. Нове щось ви запускаєте чи ні? Зараз з нового на наступний рік, в цьому році вже не встигли, буде опера Карла Орфа «Місяць». Ти там режисер, я там чи перекладач. Хто? Перекладач? Перекладач лібрето, я ще таким бавлюсь. А ну розкажи про це, як це перекладач? Да, що ти? Це моя задрюха, і маємо соромитися, що ми не розуміємо, про що йдеться. Ну, розкажи, мені так само цікаво. Да? Просто не про це не говорю. Мені завжди боліло, завжди боліли неправильні переклади. Тобто я трошечки знаю там італійську і німецьку, да, і трошечки французьку. І коли я читав підстрочник, яким йшла там, чи у нас в консерваторії ми вчили опери, чи навіть йшла в національній опері українські переклади, то я розумів, що це просто, ну, аби написати. Ага. І є, ну, в мене такий пункт є, що все, що... Тому що композитор писав саме цей пасаж нотний конкретно на це слово.
І ти маєш, ну не знаю, вилізти з усіх штанів, які в тебе тільки є, щоб максимально наблизити, щоб по слогах, це слово, мало того, щоб ритмічно да, зберігалось, щоб це слово по змісту відповідало цьому пасажу. Бо інакше тоді, ну тоді це виходить, як ми переклали, повертайся. Тобто, ну по суті, якби пісня про це, але трошки слова не співпадають, розумієш? І ну, в мене перший такий досвід, мені театр довірив, це «Віва ля мама» або «Театральні порядки та безлад». Це опера Доніцетті, комедійна. Але там режисер мені поставив задачу її адаптувати до сучасного, до нашого часу, тому там в мене і маршрутка є, і хористка з районного центру. Тобто я так так вже... виходить, ти все одно тоді не слово в слово перекладаєш, ні, там тут, твої фантазії тут, починаються. Так, але там конкретні були місця, де режисер якби попросив, да, був, ага, був запит. А от ця опера «Місяць», то там я максимально постарався зберегти. Ну от коли прийде час, вона вийде на сцені, тоді вже будемо... Це в наступному році. Так, да, це в наступному році. Це в наступному році, ми тоді з тобою окремо про це поговоримо, тому що я знаю, як ти носишся, в принципі, і з операми, і з лібретто, і твоя оця подвійна консерваторська освіта, але Андрюха, щоб не нудився, хоча, власне, він не нудиться, я бачиш, п'ю, він да, подкаст використовує як можливість про тебе більше дізнатися. Тому що постійно говорять же в Україні, опера вмирає чи не вмирає, якою вона має бути. Мені імпонує, що ти, ми коли спілкувалися, ти говориш про те, що вона має адаптуватися до людей, не те, що люди приходять, а опера має лишатися так, такою самою, що артисти мають бути вільні, розкуті, вони мають бути готові до експериментів. Але у нас же не всі такі. Тобто тут, але це окремий жанр, тому ясно, ми не будемо змішувати і тому... авіатора і військову. Але ще пару слів про акторів молодих, тому зараз у нас буде перед новорічними святами для дітей, ми зараз даємо третій рік вже «Санта 2. Глобальне потепління». Це так само моє, просто моя дитина. Просто віддай. Давай, ми відразу випустимо, і щоб люди пішли. Ми навіть розмістимо посилання на квитки. Mm-hmm. Давай, розповідай. І там у нас з 11 акторів 9 дітей. Клас. Тобто от саме цей такий найпіддатливіший матеріал для режисера – це діти, які довіряють, які не зашорені, які не знають якихось законів, правил. І ти йому кажеш «роби так». Він тебе 125 разів запитає, а чого я маю так робити? Але стане 26-й, зробить так, як тобі потрібно, і це буде класно. Да, діти дуже класні. Я прям сам так захоплювався цією історією. І навіть авіатор прийняв участь, ну, да, в одній з пісень клас. «Санти». На «Світле Різдво». «Світле Різдво», так. Да. Да, і ми записали, навіть кліп зробили з дітьми. Якщо є посилання, теж можна. Так, да, всі посилання я зараз дам. Тобто Дмитро Сарацький, Дмитро Тодорюк разом попрацювали над так, цим, да? Так? Тепер знову я до авіатора. Ви їздите з різноманітними концертами. Ви їздите по Київщині і по Україні. Угу. Правильно? І за кордон. І за кордон їздите. Ну, не часто. І це у вас є об'єднання група А, правильно? Команда, команда А. Це одна... Що це за люди? Як ви об'єдналися? Це артисти. Тому що зараз артисти, знову таки, поясніть мені, будь ласка, коли об'єднуються там то квартальці, то об'єднується культурний десант, угу, то ще хтось об'єднується. Ці об'єднання, наскільки вони стійкі, чи хто з ким товаришував, так і пооб'єднувалися? Дивись, випадок. Випадок і потреба часу. Ну, на часі воно було тоді, коли команда А починалась, це ще було в березні, по-моєму, да? Угу. Коли співачка Андріана, Андрій Князь, Артур Бос і Аня Добриднєва, Андрій Залізко, Андрій Залізко, да, вони були всі в одному місці у Львові. І, звичайно, щоб не сидіти вдома, вони займалися волонтерською діяльністю. І так само на деяких подіях і співали пісень, і збирали кошти на все, що все, що потребує армія. І це все було так по фану, хто скільки може заспіває. Звичайно, ні про які гроші не йшла мова. Все йшло. І не йде. І не йде. І тому, ну, зараз вже трошки, знаєш, благодійні концерти, вони ж все одно якось артисти там собі якусь частинку забирають, тому що потрібно за щось жити. І музикантів своїх тримати, утримувати. Так само сім'ї, так само це все потрібно, щоб люди розуміли. А от, але тоді це
декілька виконавців просто їздили по концертах, збирали гроші на армію і долучили до нас, і долучили нас до цієї події. Угу. Все, ну, просто... долучили дуже просто, тому що частина, яка лишалась у Львові, лишалась у Львові, і їхати її в Київ було якби не, да, не з руки. Горизонт, да, з територією А не плутати. Ні, тому що ні, Рудницька теж їздить зараз і волонтерить, і виступає. Так. І я їй кажу, ну ти ж зараз як сама? Ні, це все територія А. Mm-hmm. Я думаю, о, господи, бачите, все одно. Ну, бренд, напевне, ні, це бренд, важливо. Да, бренд спробує ще створи, тому ясно, у неї своя, а у вас своя. Ну, команда А, тому що Аня. Я зрозуміла, всі на авіатор, А, так. Да, Артур, тому... Ну, зараз вже запрошуємо інших артистів, не пов'язаних з літерами, але... Вся суть в цьому – це допомога, чим ми можемо. Наприклад, в мене коштів немає, але я можу прийти на концерт заспівати. І таким звичайно чином залучити. Ми приймали участь, де в нас було. Я хотіла сказати, да, до речі, ми востаннє з вами бачилися в Глобусі, коли фонд Kids for Kids, діти дітям, збирали на генератори і на електричні плитки для спеціалізованих закладів. Я тоді ще питала, зараз я їх всіх не перелічу, але теж розміщу дані фонду, вони дуже чесно розпоряджаються грошима, і вони збирали для інтернату для дівчаток. Ого. Тобто з слабкими розумовими здібностями. Я кажу, дівчатки, які до 30 років. Тобто ми ж про цих людей взагалі забуваємо. Так. Розумієте, нещодавно був Міжнародний день так людей з інвалідністю. Я думаю, ці люди зараз, це взагалі складно їм виживати. Як вони виживають? Так, так, і ми тоді з вами зібрали, ви співали, угу, я продавала роботи, футболки, да, картини дитячі. Да. Ми назбирали потрібну суму, 100 тисяч гривень, і це було прекрасно. І ви тоді вразили своїм виступом, я думаю, ну от як авіатор? Це група, як вони зараз вийдуть тут в Глобусі співати, люди просто там прийшли щось купувати, діти, колективи, які теж беруть участь. Ви так професійно тоді виступили? Ви з такою потужною піснею виступили, і я вкотре подумала, а начхати, де співають? В Палаці Україна, в Палаці спорту чи маленький майданчик? Якщо ти професіонал, ви жодного разу не хибите на концертах. Що і один глядач в залі має відпрацювати артист? Ні, якщо так, звичайно. Якщо ми вже вийшли на сцену, то вже не може бути компромісів. Ну, ти... Ну... Ти прийшов купити хліба, тобі пекар каже, ви знаєте, в мене сьогодні дріжджі не виросли, тому на ти пляцок. Ну, якби так не буває. Ми ставимося до так своєї роботи. Так само і тут. Якщо ми, вже на... Якщо ми ще там, ну, не вийшли на сцену, то ще може бути фотосесія і все. І які громади справили на вас враження, що вони були найбільш розбомблені, засмучені? Ви ж їздили конкретно і по громадах, по конкретних селах. Це ж не просто... Ну, виступаєте перед цією Україною. Це завжди, ось зараз артист, він ближче до свого глядача. Так. Скажімо так, ми в сильно розбомблені місця не їздили. Ми їздили туди до воєнних, на передову, на нуль. І тому таких сильних потрясінь, людей з такими потрясіннями, ми, ну, можливо, вони ходять на наші концерти. Це дійсно, ми якось намагаємось їх лікувати. Але в таких місцях, де там міста немає, то ми... За кордоном зараз виступати, ви виїжджали тут в Україні. Є різниця чи немає? Чи там українці звичайно так само радісно вас приймають, як і тут так само радісно? Ну, там не ваші внутрішні відчуття, там, не від концерту. Там українці, життя, да, там українці все одно, ну, це нормально, в принципі, але змушені рахуватися з ситуацією в країнах, в якій вони живуть. Так. Наприклад, ми були в Болгарії, нас просили не співати Азов. Не тому, що це якось там. Просто там в Болгарії дуже багато русофілів, які якби, ну, боялись провокації, банально. Ви не вигризали тоді кігтями цю пісню? Ні, а ми будемо співати. Ми ж свідомо розуміємо. Але ж Болгарію треба міняти. Там реально дуже, ну, багато Тому дійсно там навіть казали, що якщо Болгарія там це за день, от Болгарію можна взяти. Ну, так, якщо образно. Ну, образно, тобто, так. Настільки, да, мозгами, цим всім. Так там і телебачення таке саме лишається, і радіо так само. Абсолютно так само. От в Молдові там трошки інша ситуація. Там ми познайомились з рухом, який щодня перед російським посольством влаштовує їм провокації. Акції. То вони відбойними молотками там ремонт роблять. Ну, то все те, що не заборонено, вони роблять. З плакатами, проїжджаючи по сигналі, там постійно. Нагадують. Всі сигналі, да. От
весь робочий день російського посольства в Кишиневі, вони слухають якісь шуми. То вони якісь там доділки там футбольні якби влаштовують. Тобто весь час такий двіж. Ми з ними познайомилися, вони прийшли до нас на концерт. Але все одно, знаєш, от ми от їздимо і бачимо, що люди там живуть іншим життям. Там все одно війна десь там. Хоча вона, в принципі, поряд, але от не відчувається. І ти намагаєшся людям розказати, що в нас там от, в піснях, да? Що чому там і спя. Вони так, знаєш, ну не розуміють до кінця суті. То, що ти бачиш по картинці, по телебаченню, це одне. А біля тебе повністю вирує життя. Діти бігають, парки освітлені, Макдональдс. Нема комендантської години. Працював на Макдональдс. Нічого не вийде. Ми знайшли в Макдональдс. Ну, тобто там інше життя і. Тут людей не заставиш зануритись в нашу реальність і відчути те, що ми відчуваємо. Ми намагалися, але ми все одно свою місію зробили. Тоді запитаю так. Ви видихали, коли поверталися в Україну, чи трошки видихали від внутрішнього напруження? Все-таки, коли приїжджали в те спокійне життя. Не видихали. Де вам внутрішньо спокійніше. Спокійніше, напевно, якби це було не було парадоксально тут, тому що навіть в тому ж Кишиневі, коли о 10-й ранку на горі упав якийсь великий пилісос, то ми почали друг другом списуватись, ти чув цей вибух. Тобто у нас вже, ну, у нас зовсім інше сприйняття а звуків. Швидкі там, да, там ну, просто допомога, в них там у них якась паніка, у них реально кожні 3-4 хвилини от просто швидкі на мігалках. Ну, вони просто, щоб їх не стояти в заторах, вони весь час ганяють. Ми жили в центрі, і це дурдом. Причому, кого б ми не питали ще до війни, хто бував в Кишиневі, кажуть, у них просто помішані на цьому. Спочатку вони це прикривались ковідом, що вони всіх ганяють туди-сюди. Ну, і такий стрес на тебе. А у нас реально серйозно. Кожна сирена – це просто отак от. І тому спокійніше тут. Тому що тут ти собі маєш телеграм-канали, ти орієнтуєшся, що там батьки там, з ними все добре, сім'я тут, навколо тебе. Все в порядку, всі в одних умовах, і всі якось. Ну, і ти ніби це контролюєш краще, ніж там за кордоном. Ну, я ще додав, якщо туди приїхати, то ти трошки розслабляєшся хоча б на день, на два, все-таки є оцей, знаєш. Ну, видихнути, так. Видох такий, типа, що хоч трошки, трішки спокою. От такого, знаєш, морального. Тому що, ну, дійсно, це так помітно і, можливо, людям це потрібно. От десь трошки змінити обстановку. Це так само. Все-таки потрібно. Да. Ми сьогодні будемо закінчувати з вами розмову, тому що я не хочу, щоб подкасти ці перетворювалися на щось на кшталт групи «Авіатор» існує з 2005 року. Mm-hmm. У нас ще буде нагода поговорити про все, чим ви займалися і як змінився вектор вашого руху. Тому що я з вами зараз хотіла поговорити про вас саме зараз. І буде ще нагода поговорити про київську оперу, про авіатора, історію. Боже, ви скільки років будете незабаром святкувати за це шоу? 20 років ви скоро будете святкувати, там 2 роки і все. А на сьогодні все. Хочу поставити точку. І ну, я рада, що ви такі. Що ви продовжуєте лишатися цією групою. Що ви не роз'єднуєтеся, не розпадаєтеся. Ви задоволені на цьому етапі, яким ви є? Чи хотілося б все одно бути більш відомими, щоб не було війни? Чи ви не мислите в умовних часах, а якби що? Знаєш, це як ми ж... Переросли. Нам вже багато років ми це переросли. Багато перемріяли, не домріяли. І авіатор – це сім'я. Це, знаєш, як в любій сім'ї є хороші моменти, є не дуже хороші. Є сварки, є там, де люди миряться. І в нас так склалося, що ми настільки комфортно себе почуваємо в нашій такій двокімнатній квартирі, що, чесно кажучи, ні, щоб про сказати, в двоповерховому будинку. Ні. Ну, ми ж переросли вже. Мрієш там про якийсь замок, але нам настільки комфортно от в таких умовах. І ми просто відчуваємо життя. Розумієш, можливо, навіть якби ми були в замку, ми б не відчували цього кайфу. А так ми живемо, розуміємо, по слідствам, так би. І не знаєш, немає ілюзій якихось таких і розчарувань. Тому що коли ти собі щось вистроїв таке, знаєш, а потім ти розчарований, це набагато гірше. А так ми розуміємо, що ми живемо в такий час, що ми маємо можливість писати, маємо можливість співати, і це вже добре. А популярність
це діло таке. Знаєш, сьогодні ти на коні, завтра ні. Ми це все проходили і ще завтра будемо проходити. Завтра ти кінь. Ми сьогодні всі коні, до речі. Так, тягнемо, тягнемо. Тому абсолютно ми ставимо, знаєте, як ви реагуєте, що вас там не впізнають, що вас там не знають, забули. Каже, нам все одно, в кожної людини є своя місія. Нас вона така. Зараз ми абсолютно себе кайфово почуваємо. Це знаєш, як я з цим подкастом пишуть, чому вас не дивляться багато людей? Ну так це проблеми людей. Або я, можливо, якщо б я хотіла хайпувати, робила б щось інше. Або. Коротше, кожен робить своє і головне, що йому подобається. Так. Це я вам вдячна за цю розмову. Відпускаю вас. Дякую, я вже чула, дякую. Що у вас продюсер говорив про якийсь концерт. Тобто ви нормально, концерт. Ви все таке і коні, і на коні. Ви плануєте. Ми плануємо, як то кажуть, не планувати не можна, а планувати ми завжди за. І дійсно важкий час зараз з планами, як то кажуть, розкажи про свої плани. Ну все, не говоримо про Бога. А от, але плануємо, віримо в те, що все буде добре, що все буде 4-5-0. І слідкуйте за нами в соцмережах, там все написано. Ти вирішив поставити точку. А саме головне, слухайте українську музику. Це саме головне. Все, дякую вам.